хочу в першу чергу побажати всім вам це те, щоб вас минали ворожі осколки, кулі, значить, хорошої вам погоди і здоров'я, щоб ніколи не під воду. Разом з тим, до нас сьогодні завітали почесні гості. Не просто, а ансамбль Збройних сил України. Тому дозвольте відрекомендувати вашій увазі Богдан Трибой, Юрій Василькинський, заслужена артистка України Ярослава Руденко і заслужена артистка України Христина Окітва. Прибули за тисячі кілометрів, аби просто нам подарувати мить радості і підняти морально-психологічний стан. Тому вашій увазі. Дякую. Слава Україні!